19 жовтня прем'єр-міністр України Володимир Гройсман зібрав екстрене засідання Кабміну. На ньому уряд вирішив підвищити ціни на газ для населення на 23,5%. Прем'єр-міністр згодом заявив, що у нього було лише два варіанти – або мінімальне збільшення тарифів на блакитне паливо, або дефолт. 1 листопада за кубометр газу людям доведеться платити 8 гривень 55 копійок, тоді як зараз тариф становить майже 7 гривень за куб. Платежки увеличатся за однокомнатную квартиру площадью 30 квадратных метров, ну то есть берем самую простую хрущевку с самым там стандартным потреблением, увеличится где-то в среднем на 200 гривен. Если мы говорим о двухкомнатной квартире, там опять же таки в зависимости от расхода горячей воды, а там наличие, отсутствие теплопункта и счетчика тепла, это будет от 300 до 500 гривен к прошлогодним платежам. На рішення щодо підняття тарифів відреагував президент України Петро Порошенко. Він висунув вимогу до Кабміну, щоб уряд розширив програму субсидій і збільшив її фінансування. Ми маємо захистити людей, розширити програму субсидій, збільшити кошти на виконання цієї програми, аби від зростання тарифів не постраждали найменш захищені верстви населення. Взагалі будь-хто, для кого це підвищення є критичним. Уряд у проєкті держбюджету на наступний рік пропонує закласти 55 мільярдів гривень на субсидії. У Кабміні зазначають, що цю програму вже розширили. Загалом субсидія допомагає економити майже до половини суми за комуналку. Пенсіонери, які отримують житлові субсидії, будуть отримувати субсидію і надалі. Якщо їхня пенсія не зростає, а зростають тарифи, це означає, що ту частку плати, яку платять вони, вона залишається незмінною, а зростає житлова субсидія, яку в вигляді державної допомоги платить держава. Таким чином, люди більше платити не будуть, ніж платять сьогодні, а держава буде витрачати більше на їх підтримку. Також експерти відзначають, що під час перемовин емісари МВФ хотіли, щоб Кабмін підвищив ціну на газ для населення на 60%. Але українська сторона знайшла компроміс у вигляді 23,5%. Це, на жаль, вимушено, скажімо так, вимушений крок. Ви знаєте, це певний тиск зі сторони Міжнародного валютного фонду, від якого зараз наша економіка залежить. Також це, скажімо, історично вимушений крок для того, щоб інвестувати нафтогазову справу українську для добутку самого нашого українського газу. Прем'єр-міністр Гройсман обіцяє, більше підвищення тарифів на блакитне паливо цього опалювального сезону не буде. А те, що вже відбулося, не позначиться на доходах тих, хто отримує субсидію. Я чув про те, що починають зараз говорити, що або в цьому році, або в цьому опалювальному сезоні ще буде підвищена ціна газу в країні на 35%. Я хочу абсолютно чітко сказати, ні в цьому році, ні в цьому опалювальному сезоні більше ціна на газ підвищуватись не буде. У кого є сьогодні невисокі доходи, вони вже є на субсидіях, і будь-яке підвищення зараз взагалі вас ніяким чином не торкнеться. Ціна на тепло підвищиться, а от якість надання цієї послуги навряд чи. В «Укртеплокомуненерго» не впевнені, що зможуть забезпечувати безперебійну подачу тепла. Адже майже 40% тепломереж країни знаходяться в аварійному стані. На їх ремонт немає ні грошей, ні людських ресурсів, говорить президент асоціації «Укртеплокомуненерго» Арсен Блащук. З 18 тисяч кілометрів теплових мереж в двохтрубному вимірі 6800 є аварійні зношення, які підлягають заміні. Це десь 38%. Минулого опалювального сезону зимою у нас було 23 випадки відключень будинків через пориви мереж. І 1400 – це відключень дитячих садочків, шкіл через аварійну ситуацію. В Україні наразі 45% житлових будинків та 60% соціальної інфраструктури уже підключені до опалення. У центрі і на півночі країни опалювальний сезон вже розпочався. В інших регіонах його запустять, коли середньодобова температура повітря на вулиці спаде до 8 градусів тепла і нижче. Володимир Гросл, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський Київ.